22 людини загинуло, ще близько двох десятків досі під завалами. Руйнівний землетрус стався на сході Туреччини. Рятувальники розбирають зруйновані будівлі. Усі деталі дивіться в матеріалі. Ви чуєте мене? Головне, не засинайте. Дихайте спокійно. Вдих носом, видих ротом. Залишайтеся на зв'язку. Рятувальники працюють без перепочинку від учорашнього вечора. Борються за кожне життя. З-під бетону й каменю вдалося дістати живими 40 людей. По інший бік поліцейських кордонів на добру звістку чекають рідні тих, хто досі під завалами. Мої родичі були вдома. Після землетрусу ми так і не змогли з ними зв'язатися. Дзвонили на мобільний, виклик ішов. Одного разу хтось навіть узяв трубку, але ми нічого так і не почули. А зараз телефони вже поза зоною. Землетрус магнітудою 6,8 сколихнув провінції Елязиг і Малатья. Такого в цьому регіоні не бачили останні 150 років. Епіцентр залягав у містечку Сівріджє. Воно знаходиться на березі озера, популярне серед туристів. Саме там руйнування найбільші. Поштовхи відчули чи не по всьому Близькому Сходу – в Ірані, Сирії, Лівані. Почалося все близько 9 вечора. Трусило секунд 15. Люди вибігали на вулицю, навіть вистрибували з вікон. У постраждалих районах працюють 2000 рятувальників. Туди направили вантажівки з гуманітарною допомогою – харчами, ліками, наметами й ковдрами. Температура вночі опускається нижче нуля. Наше оселі зруйновано, нам нема куди йти. Мої сусіди загинули. Ми з сім'єю усю ніч провели на вулиці, грілися біля багаття. Постраждалих від підземних поштовхів більше тисячі. В уряді повідомили, життю тих, кого вже врятували з-під завалів, загрози немає. Та ще про 20 людей звістки досі немає. Як нам відомо, у епіцентрі землетрусу Сівріджє всі завали розчищено, людей під ними немає. Рятувальники працюють в інших містах, ситуація нині стабілізувалася. 128 людей перебувають у лікарнях, 34 з них у реанімації. Але стан усіх пацієнтів не критичний. Тим не менш, на адресу уряду посипалися звинувачення. Мовляв, справжню кількість загиблих і постраждалих замовчують. До того ж, регіон, де стався землетрус, віддалений від столиці. Люди там живуть здебільшого в невеликих містах і селах. Тож дані про наслідки лиха поки оцінити складно. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер».